же тіло, ми ж маємо здоров'я. Ми його мільйон сумів, я сім солю. Покуй закрой, ну докрой на нерябу. Покуй закрой, то отцов ты не дитя, я пока не хочу, то откину. Да вам диджей, так я буду диджей. Приводит тирану слова, дитя тирана, не снала. Пой вини чкорды, не снала, да смета сила. И у вини са купусы, кровь галик. Пожули, притих. Що там врач трулі? Кап ти. Спути, той фільмой. Ми кишаємо за один тієтр, це дуже пройдуть.